На початку березня мер Житомира Сергій Сухомлин повідомив, мають спустити воду у Тетереві, бо ж ворог планував поцілити у дамбу. На дні річки були купи непотребу. Автомобільні шини, сміттєвий бак, різні контейнери, побутові відходи і металобрухт. Тоді ж вирішили заодно почистити русло Тетерева від мулу, адже проєкт був розроблений ще до початку повномасштабної агресії Росії. Відтак уже декілька тижнів поспіль річку поступово очищують. Там, де водне плесо, це вже роботи виконані, і там, де безпосередньо працюють зараз екскаватори, то вони за рахунок двох перекидок виймають мул з річки. Біля самої дамби було понад 2 метри мулу, біля берегів – близько метра. Ми зараз бачимо, що формується така насипана дамба з материкового ґрунту. От через те, що з мулу сформувати це неможливо, він буде розмиватися. Формується дамба, а вже за дамбу складується безпосередньо мул, який виймається з русла річки. Річку будуть чистити від дамби і до місця, де у Тетері впадає Кам'янка. Наразі там підготовлюють усе до очистки. Оце рівень, де ми стоїмо, це вже буде берег. От в майбутньому він і зараз є, і він залишається на такому рівні. А ця нижче по такому самому принципу, як ми бачили, тільки тут немає звідки виймати ґрунт, то він буде підсипаний оцим ґрунтом, зроблена дамба, і сюди вже цю технологічну карту для складування буде вигружатися мул. Проєктом передбачалося, що роботи виконуватимуться земснарядом. Але тепер, коли вода спущена, потрібні бульдозери і екскаватори. Від того і коштуватиме усе це значно менше. Ми плануємо, що на десь впродовж літа плануємо завершити. Передбачено очистити 90 тисяч метрів кубічних мулу. Марина Ткачук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.